Привіт, друзі! Ви знали, що в водоймах України мешкають справжні гіганти? Риби, розміри яких вражають навіть досвідчених рибалок. Сьогодні ми поговоримо про 5 найбільших видів риб України. Кожна з цих риб має свою силу, характер і унікальні особливості. Ви дізнаєтесь, яка з них росте найшвидше, яка живе найдовше, і кого рибалки вважають справжнім трофеєм в Україні. Поїхали! Сьогодні поговоримо про одну з наймістичніших і найнебезпечніших риб наших водойм – про сома. Це справжній підводний велетень, навколо якого ходить стільки легенд, що важко відрізнити вигадку від реальності. У цьому відео унікальні факти про сома, які стануть у пригоді рибалкам, любителям природи та всім, хто хоче дізнатися, що ховається під товщею води. Зовнішні ознаки. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. Тіло подовжене, без луски, покрите шаром слизу. Цей слиз – це захист від бактерій та паразитів. Саме тому сом може виживати навіть у складних умовах водойм. Величезна голова. Паща оснащена дрібними, але гострими зубами. Пара довгих вусів на верхній щелепі і 4 коротших на нижній. За допомогою вус сом відшукує їжу навіть у темряві. Незважаючи на значні розміри, сом має дрібні очі з чорними зіницями. Тіло сома жовтувато-зеленого кольору, спина темна. З боків є плями неправильної форми. Нижня частина тіла біла або сіра. Плавці жовті, іноді червонуваті. Маленький темний плавничок на спині і дуже довгий анальний плавник. Розміри. Сом є офіційно найбільшою прісноводною рибою України та Європи. У водоймах України поширений звичайний сом. Він досягає довжини до 3 метрів, ваги до 200 кг. Вчені вважають, що таким гігантам близько 80-100 років. У Європі зафіксовано випадки, коли сом важив понад 300 кг. Сом є довгожителем. Він може прожити 50, 60, а інколи й понад 80 років. Є навіть історії про 100-річних сомів, які вже не полюють, а просто доживають свій вік у глибоких ямах. Харчування. Сом – майстер раптової атаки. Хоч він здається лінивим та повільним, але коли треба блискавично, кидається на здобич. Його рот працює як пилосос. Сом не кусає, а всмоктує жертву з неймовірною силою, створюючи потужний вакуум. Молодь живиться донними, безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі – це типові хижаки. Полюють на риб, раків, жаб, каченят, щурів. Загалом здобич сома не є вибірковою. Основою його раціону є масові, придонні види в певній водоймі. Як і щука, сом є прекрасний санітар водойм. Він з'їдає хворих і ослаблих риб. Шукає їжу за допомогою нюху, дотику та слуху. Окрім активного полювання, сом може виконувати роль санітара водойми. Він поїдає падаль, мертву рибу, ослаблених тварин, очищаючи річку від гниття. Саме тому він часто тримається в місцях, де багато органічних відходів. Корчі, ями, завали дерев. Нерест. Період нересту – це відповідальний момент, коли сом відкладає ікру, самець охороняє гніздо
і не дозволяє нікому наблизитись. Це один з небагатьох хижаків, які так ретельно піклуються про потомство. Статева зрілість сома настає на 3-4 році життя. Нерест починається після прогрівання води до 20 градусів. Нерест парний, відбувається на глибинах від пів метра до 3 метрів. Спосіб життя. Найчастіше сом живе у глибоких ямах, біля коряг, затоплених дерев або в берегових звалах. Він уникає світла і рідко виходить в мілководдя вдень. Але вночі це король водойми. Старі самці можуть жити на одному місці десятиліттями. Щодо сили, сом надзвичайно потужний. Великі екземпляри здатні обірвати навіть найміцнішу снасть, перевернути невеликий човен або затягнути рибалку у воду. Роль у рибному господарстві. Сом також відіграє важливу роль у рибному господарстві. Його розводять по всій Європі, адже це сильний, витривалий вид, який швидко росте і адаптується до різних умов. Сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо. Значення сома у водоймі неоднозначне. З одного боку, він знищує малоцінні види риб, які є конкурентами в живленні промислових видів. Також виїдає слабких і хворих риб, виконуючи таким чином роль біологічного санітара водойми. З іншого боку, при досягненні великих розмірів понад метр, сом може шкодити рибному господарству, знищуючи цінних промислових риб. Ловля сома – це справжній виклик для рибалки, адже це одна з найсильніших і найцікавіших риб наших водойм. Сом – це нічна риба, обережна, але надзвичайно потужна. Саме тому успішна риболовля починається з правильного місця. Сома найчастіше можна зустріти на глибинних ямах зі зворотною течією, біля крутих берегів, підмивів, серед корчів та затопленого лісу, на межі сильної та слабкої течії. Далі потрібно підібрати снасть. Це міцний шнур, надійний гачок чи годівниця, залежно від техніки лову. Натуральні насадки, такі як живець, печінка чи пучок великих робаків, часто дають найкращий результат. Сом – це справжній підводний титан, довгожитель, хижак, санітар, мисливець і стратег. Він уміє тихо підкрастися, чекати годинами, аналізувати рухи води та блискавично атакувати. Сом – це поєднання величезної сили та неймовірних інстинктів, які сформувались за мільйони років еволюції. Сьогодні поговоримо про товстолоба, види товстолобів. Також дізнаємось неймовірні факти про цю рибу. Якщо любиш риболовлю або природу, підписуйся, буде цікаво. У наших водоймах живе справжній гігант – це товстолоб. Товстолоб – це риба із родини коропових, який не тільки дивує своїми розмірами, а й приносить користь природі. Ця риба чистить воду, росте як на дріжджах і вражає силою, коли потрапляє на гачок. Хто такий товстолоб? Товстолоб – це риба з родини коропових, родом із Східної Азії. До нас він потрапив з Китаю, чудово прожився у ставках і річках України. Свій дивний вигляд з великим лобом і маленькими очима він отримав не просто так. Очі в нього розташовані нижче рота, бо він бачить угору і харчується тим, що плаває над ним. Існує 3 види товстолоба. Це білий, строкатий і гібрид. Білий товстолоб – це риба, яку називають біофільтром водойм. Він очищає воду, росте стрімко і може сягати 30 кг. Сьогодні
Розкажемо, чим особливий цей підвид і чому його запускають у більшість ставків України. Зовнішній вигляд. Тіло подовжене, високе, сплюснуте з боків. Голова велика, лоб широкий. Очі розташовані нижче лінії рота. Луска дрібна, блискуча, сріблясто-біла, без плям. Звідси і назва білий. Хвіст і спина мають легкий сіруватий відтінок. Довжина до 1 метра. Вага до 30 кг. Середовище існування. Полюбляє стоячі або повільно текучі водойми з теплою водою до 25 градусів. Найчастіше мешкає у верхніх шарах води, рідше біля дна. Взимку опускається в глибокі місця. Впадає у малорухливий стан. Ріст і розвиток. Росте дуже швидко. За 1 рік може набрати 1,5-2 кг. Максимального розміру досягає на 5-6 році життя. Живе до 20 років. Харчування. Основна їжа – це фітопланктон, мікроскопічні водорості. Також споживає дрібні органічні частинки. Має спеціальний фільтрувальний апарат у зябрах, що дозволяє відсіджувати найдрібніші частинки з води. Завдяки цьому білий товстолоб очищує водойми від надлишкових водоростей. Ловля білого товстолоба. Ловлять переважно на технопланктон, рідше на рослинні насадки. Снасті – поплавочні або фідерні з годівницею, що створює пилову хмару у воді. Риба дуже сильна, робить різкі ривки, тому важлива міцна ліска і великий підсак. Секрет – найкраще клює при температурі від 22 градусів і слабкому вітрі. У глибинах наших ставків і річок живе справжній фільтр природи – строкатий товстолоб. Велетень, що очищає воду, контролює життя мікроорганізмів і вражає своїми розмірами. Строкатий. Він більший, рухливіший, харчується дрібними організмами. Строкатого товстолоба легко впізнати. Його тіло масивне, спина темна, а боки сріблясті з темними плямами. Звідси його й назва – строкатий. Голова велика, очі розташовані нижче середини. Дорослі особини сягають понад метра довжини і можуть важити більше 40 кг. Середовище існування. Віддає перевагу теплим, стоячим або слабопроточним водоймам. Любить глибокі ставки, водосховища, великі річки. Оптимальна температура для активного життя від 22 до 28 градусів тепла. Харчування. Строкатий товстолоб – зоопланктоїд, тобто живиться дрібними тваринними організмами. Це рачки, дафнії. Також споживає фітопланктон, але у менших кількостях, ніж білий товстолоб. Має густу зяброву сітку, фільтр, яка дозволяє йому просівати воду та вловлювати найдрібніші організми. За добу може профільтрувати десятки літрів води, очищаючи водойму. Відмінність від білого товстолоба. Колір. У білого товстолоба сріблястий без плям. У строкатого сріблястий із темними плямами. Основна їжа у білого товстолоба – це фітопланктон, водорості, а у строкатого – зоопланктон, дрібні тварини. Поведінка. Мешкає білий товстолоб ближче до поверхні, строкатий глибше, в середніх шарах води. Темпи росту. Білий товстолоб повільніше росте, строкатий
швидше набирає вагу. М'ясо білого товстолоба нежирне, у строкатого щільніше з вираженим смаком. Роль у водоймах. Строкатий товстолоб допомагає контролювати кількість зоопланктону, не допускаючи надмірного розмноження організмів, що з'їдають фітопланктон. Разом із білим товстолобом створює баланс. Один очищає воду від водоростей, інший – від мікроорганізмів. Завдяки цьому підтримується екологічна рівновага та покращується якість води. Хто такий гібрид товстолоба? Гібрид товстолоба – це помість білого товстолоба і строкатого товстолоба. Отриманий він штучно у рибних господарствах, щоб поєднати найкращі риси обох батьківських видів. Це швидке зростання, високу витривалість, здатність очищати воду та смачне м'ясо. Як створюють гібридів? Самку білого товстолоба схрещують із самцем строкатого, або навпаки. Отримані мальки мають проміжні ознаки обох видів. У природі такі гібриди трапляються рідко, бо товстолоби не ростяться у різний час і за різних умов. Поведінка та спосіб життя. Риба мирна, живе з граями, тримається середніх шарів води. Добре пристосовується до різних типів водойм, ставків, водосховищ, річок. Переносить навіть помірне забруднення води. Узимку впадає у сплячку. Зовнішній вигляд. Гібрид товстолоба виглядає як щось між двома батьками. Харчування. Гібрид має змішаний тип живлення. Як білий товстолоб споживає фітопланктон, водорості, як строкатий – зоопланктон, дрібних рачків. Завдяки цьому він очищає воду ефективніше, ніж будь-який із чистих видів. За добу може відфільтрувати до 70 літрів води. Гібрид товстолоба – це приклад того, як людина може створити рибу, що одночасно корисна природі і людині. Він росте швидко, очищає водойму і дає смачне м'ясо. І головне, підтримує баланс у водоймах, де живе. Висновок. Товстолоб – це не просто велика риба, а справжній санітар водойм. Він очищає воду, підтримує природний баланс і допомагає іншим видам риб жити та розвиватися. Завдяки йому водойми залишаються чистими, а рибальство щедрим. Товстолоб – це символ сили природи, гармонії та користі, якого приносить людині. Ми поговоримо про одну з найвідоміших хижачок наших річок та озер. Це щука. Ця риба вражає своїми розмірами, хитрістю та силою. Тож давайте дізнаємося 10 неймовірних фактів про щуку. Перший факт – ареал виду та його поширення. Щука – рід прісноводних риб, єдиний у родині щукові. Типовий вид роду – щука звичайна, розповсюджена у Європі, Північній Америці, Сибірі. Один з найбільших ареалів серед прісноводних риб. На території України щука трапляється всюди. Найкупоніші місця для щуки – це річки з уповільненою течією, озера, водосховища. Також вона може зустрічатися і в розпріснених частинах моря. Другий факт – зовнішній вигляд та будова тіла. Тіло витягнуте, спинний плавець сильно відтягнутий до хвоста, практично симетричний анальному плавнику, створюючи таким чином лопать. Ідеальне пристосування для прискорення під час полювання. Спина темно-зеленого або майже чорного кольору. Боки смугасто-зелені або темно-зеленого кольору. Черево
жовтувато-біле з сірими плямами. Забарвлення сильно залежить від віку та місця проживання риби. Невеликі особи, так звана трав'яна, вагою до 2 кг, що живуть на мілководді, мають більш насичений зелений колір. Глибинні щуки вагою більш 2 кг мають темніший колір. Якщо дно піщане, щука буде світлою. На молистому дні представники будуть темніші. Глинисте дно дає жовтуватий відтінок. Третій факт. Справжня хижачка водойм. Щука – це справжня хижачка. Вона може полювати не лише на рибу, а й на каченят, жаб і навіть на інших щук. Це робить її справжнім господарем водойм. Щука не ганяється довго за здобиччю. Вона ховається в засадці, серед водоростей чи корчів і нападає раптово. Має неймовірну швидкість. Щука атакує блискавично. Її ривок може досягати швидкості 10-12 метрів за секунду. Жертва просто не має шансів утекти. Четвертий факт. Зубаста хижачка. Зуби на нижній щелепі мають різний розмір і слугують для захоплення жертви. Зуби на інших кістках ротової порожнини дрібніші, спрямовані гострими кінцями в горлянку і можуть занурюватись у слизову оболонку, що встеляє ротову порожнину та горлянку. Завдяки цьому здобич легко проковтується, а якщо вона намагається вирватись, зуби підіймаються та отримують жертву. У щуки понад 700 зубів, вони ростуть у кілька рядів і постійно оновлюються. Випав зуб, одразу виростає новий. П'ятий факт. Нерест. Нерест щуки відбувається за температури від 3 до 6 градусів, відразу після танення криги. Біля берега на глибині від пів метра до метра. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Звичайно, на нерест спочатку підходять найменші особини, а останніми – крупніші. У цей час щуки тримаються групами. 2-4 самці біля однієї самиці. Біля великих самиць – до 8 самців. Самиця пливе попереду, самці пливуть за нею, відстаючи приблизно на половину корпусу. Вони або притискаються з боків до самиці, або намагаються триматися безпосередньо над її спиною. З води в цей час постійно з'являються спинні плавці та верхні частини спини риб. Під час нересту щуки труться об кущі, пні, стебла очерету та інші предмети. На одному місці риби довго не затримуються, весь час переміщаються. Одна щука, залежно від розміру, може відкладати від 7,5 тисяч до 215 тисяч ікринок. Ікринки великі, близько 3 мм в діаметрі. У природних умовах щука росте швидко і в 3-річному віці може досягати ваги 1,5-2 кг. Хоча науково доведено, що за великої кількості корму цьоголітки можуть досягати ваги 500 грам, а в окремих випадках навіть 700-800. Статевої зрілості особини досягають на 3-4 році життя. Шостий факт. Гігантські розміри. Звичайна щука важить від 2 до 5 кг, але рекордні екземпляри можуть сягати понад 35 кг і довжини 1,5 метра. Це справжні монстри. Найбільша щука, виловлена в Україні, важила близько 18 кг. Піймали її неводом у Любязівському озері Волинської області восени 1967 року. Довжина рибини перевищувала зріст рибалок. Сьомий факт. Довгожителька. У природних умовах щука може прожити більше 20 років. Уявіть лише,
це справжня легенда річки. Найбільший, документально встановлений та науково підтверджений вік щуки становить 33 роки. Всі повідомлення про більший вік, скоріше за все, належать до легенд. 8 факт. Спосіб життя. У водоймі щука тримається в заростях водяної рослинності. Як правило, вона там стоїть нерухомо і, зачаївшись, раптово кидаючись на здобич. Піймана здобич проковтується тільки в напрямку з голови. Якщо щука вхопила її поперек тіла, то перед тим, як проковтнути, вона швидко розвертає здобич головою в горлянку. При нападі щука орієнтується за допомогою зору та бічної лінії, органи якої розвинуті не тільки всередині лінії тіла, а й на голові. Об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Звичайно, вона поїдає численнішу рибу в озерах та водосховищах України. Це плітка, окунь, йорш, лящ, плоскирка. В річках вживлені щуки доростає частка типово річкових риб, таких як піскар, бички. Навесні щука з охотою поїдає жаб. Відомі випадки, коли великі щуки хапали та затягували під воду мишей, пацюків і навіть вивірок, що перепливали річки. Найбільші щуки можуть напасти навіть на качку, особливо в період линяння, коли ці птахи не підіймаються з води у повітря. Загалом, щуки здатні нападати і вбивати доволі крупних риб, довжина та вага яких досягає 50%. 9 факт. Символ сили та хитрості. У народному фольклорі щука – це не просто хижак, а мудра і підступна істота, що володіє чарівною силою. В українських легендах і казках вона часто виступає посередником між світом людей і духами води. За повір'ями, щука могла говорити людським голосом і виконувати бажання того, хто її спіймає, але з розумом і повагою. У казках вона символізує хитрість, мудрість і здатність знаходити вихід із найскладніших ситуацій. Часто щука допомагає простій людині, але водночас не терпить жадібності та зневаги до природи. Її образ втілює стародавню віру в силу води та таємничих її мешканців. 10 факт. Улюблена риба рибалок. Щука – улюблена риба багатьох рибалок. Вона відома своєю силою, різкими ривками та справжнім азартом під час боротьби. Піймати щуку – це виклик і гордість для кожного рибалки. Її хижий характер робить риболовлю захопливою, а трофей бажаним. Саме тому полювання на щуку часто називають справжнім спортивним рибальством. Ось такі 10 цікавих фактів про щуку. Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших прісноводних риб – білого амура. Це не просто риба, а справжній підводний травоїдний монстр, який може вирости до 40 кг. Косить рослини, як газонокосарка, і здатний повністю змінити екосистему водойми. Але чи такий він простий, як здається? Дивіться до кінця, буде багато дивовижних фактів, яких ви точно не знали. Звідки взявся амур? Походження. Батьківщина – це басейн річки Амур. Спочатку жив лише там, але пізніше був штучно розселений по всьому світу. Європа, Азія, США, Україна, навіть Африка. Навіщо його завезли? Для боротьби із заростанням водойм. Він природний очищувач каналів і ставків, здатний з'їдати гори водної рослинності. Зовнішній вигляд, ріст, тривалість життя. Білий амур – це витягнута, силуетна, дуже схожа на торпеду риба. Його тіло створене для швидкого руху у воді.
Зовнішні ознаки. Тіло довге, циліндричне, потужне. Голова велика, але з тупою мордою. Рот кінцевий, без вусиків, на відміну від коропа. Очі розташовані високо, ближче до верхньої частини голови. Луска велика, чітко помітна, темніша по краях. Забарвлення. Спина темно-оливкова або сіро-зелена. Боки сріблясто-золотисті. Черево світле, майже біле. Хвіст потужний, дволопатевий. Добре розвинений, через це амур дуже швидкісний. Розміри. Росте дуже швидко. За 1 рік з ікри може вирости до 500 грам. За 2-3 роки може до 3 кг, а за 10 років до 10 і більше кілограм. Живе довго, у природі до 15-20 років. Харчування. Головний факт. Амур – це травоїдна риба. Він їсть очерет, рязку, латаття, водорості, майже всі м'які водні рослини. Шок-факт. Амур може з'їсти скільки трави, скільки важить сам. Тобто, риба 10 кг може з'їсти 10 кг рослин на день. І їсть він дуже голосно. Рибалки інколи чують хрукіт і чавкання трави під водою, ніби там хтось жує салат. Але є і мінус. Якщо амура дуже багато, він повністю знищує рослини, а це руйнує середовище для інших риб. Інвазивний вид. У теплих широтах інвазивний потенціал білого амура досить значний. У США, Новій Зеландії та Іспанії зіткнулися з проблемою неконтрольованого розмноження білого амура. Різке збільшення чисельності негативно впливає на водні екосистеми, адже цей вид знищує значну частину водної рослинності. Тому у деяких країнах світу він вважається шкідником. Нерест та розмноження. У природі нереститься тільки на течії. Температура води має бути від 26 градусів і більше. У стоячих ставках майже не розмножується. Тому у більшості водойм популяцію підтримують штучним зарибленням. Одна самка може метати від 300 тисяч до 1,5 мільйона ікринок. Спосіб життя. Амури живуть і пасуться групами 15-20 осіб. В кінці квітня, на початку травня риби з'являються на мілководді. Коли температура досягає 12 градусів, амури починають годуватися. А при температурі від 25 до 28 градусів у них прокидається справжній звіриний апетит. Зимує амур, не живлячись, в ямах, утворюючи значні скупчення. Цікаві факти. Інша назва – водна корова. Якщо не вистачає рослин, може гризти навіть молоді пагони дерев, що впали у воду. Іноді вистрибує на берег, намагаючись дістати траву. Значення. Білий амур – цінна промислова риба. М'ясо його смачне і жирне. Вважається важливим об'єктом ставкового виробництва. Ловля амура – це дуже обережна риба. Навіть тихий шум, відлуння від берега, тінь від поплавка і амур не клює. Найкраща наживка – це зелень. Його можна ловити на молодий очерет, листки кульбаби, зав'язь огірка, кукурудзу. Білий амур – це не просто риба, а справжнє диво природи. Він очищає водойми, виростає до велетенських розмірів і дарує рибалкам
просто шалену боротьбу. Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найвідоміших прісноводних риб – це короб. Підпишись, натисни лайк і поїхали. Перший факт. Біологія. Довжина тіла коропа до 1 метра. Жива маса може сягати понад 20 кг. Тіло товсте, спина широка. Плавці від світло-коричневого та червоного до чорного кольору. Луска може бути різних розмірів та кольору. Є різновиди лиші, частково вкриті лускою або зовсім без луски. Короб досягає статевої зрілості на 3-5 році життя. Нерест у травні за температури води плюс 17 градусів. Плодючість сягає понад 800 тисяч ікринок. Другий факт. Всесвітня риба. Хоча короб походить з Азії, сьогодні він поширений по всьому світу. Це Європа, Північна Америка, Африка. Скрізь його або розводять, або ловлять. Однак, якщо у Східній Європі та Азії коропа цінують за смакові та поживні властивості його м'яса, то в Західній Європі, США, Австралії коропа вважають за сміттєву рибу, і якщо й розводять, то винятково для спортивного рибальства. Третій факт. Тривалість життя. У природі короб живе 15-20 років, але в акваріумі може доживати до 30 років. У Європі трапляються екземпляри віком понад 40 років. Четвертий факт. Промислове та господарське значення короба. Ця риба вже десятиліттями залишається основою промислового вирощування у багатьох країнах, зокрема й в Україні. Короб швидко росте, добре пристосовується до різних умов і невибагливий до середовища. Саме тому він ідеально підходить для масового вирощення у ставках та водосховищах. Уже за 2-3 роки короб досягає товарної ваги, приносячи стабільний прибуток господарствам. Його м'ясо цінується за смак і поживність. Короб – доступна риба, яка завжди має попит на ринку та на столі. А ще короб працює на користь водойм, живлячись донними організмами. Він допомагає підтримувати природний баланс. Короб – це вигода, традиція та жива сила води. П'ятий факт. Всеїдний гурман. Короб їсть майже все. Це зоопланктон, водорості, личинки, хробаки і навіть кукурудзу та бойли від рибалок. Він змішує ґрунт, щоб відшукати їжу. Шостий факт. Витривалість. Короб може виживати у дуже різних умовах. І в теплій, і в холодній воді. Навіть у водоймах із низьким вмістом кисню. Ці риби також витримують високий рівень забрудненості. І це є однією з причин такого широкого ареалу. Сьомий факт. Рекордний короб. Найбільший зафіксований короб важив понад 50 кг. Це як середній школяр. Це справжній водний велетень. Зазвичай коропи мають вагу від 2 до 7 кг. Але в хороших умовах ростуть дуже швидко. Восьмий факт. Інтелект. Коропи дуже обережні. Вони швидко вчаться уникати гачків і реагують на зміни в середовищі. Коропи демонструють здатність пізнавати людей, реагувати на зміну поведінки рибалок. Тому досвідчені рибалки мають свої хитрощі. Дев'ятий факт. Багато різновидів. Короб має кілька основних різновидів, які відрізняються
зовнішністю, лускою та середовищем проживання. Звичайний лускатий короб – це найпоширеніший вид. Його тіло повністю покрите рівномірною лускою. Він невибагливий до умов проживання та активно розводиться у ставках і річках. Дзеркальний короб. Його легко впізнати за великими окремими лусками, які розташовані хаотично або лише вздовж бокової лінії. Такий короб часто вирощується на фермах завдяки швидкому росту. Голий або шкірястий короб. У нього майже повністю відсутня луска, шкіра гладка, а тіло м'ясисте. Цей вид менш витривалий, але дуже цінується за смаковими якостями. Кої або декоративний короб – це яскрава, декоративна форма коропа, популярна в Японії. Має червоні, помаранчеві, чорні плями. Використовується не для їжі, а для прикраси водойм і садів. Дикий сазан – це предок сучасного культурного коропа. Має витягнуте тіло й темнішу забарвленість. Живе у річках і озерах. Добре пристосований до природного середовища. Усі ці види мають свої особливості, але одне залишається спільним. Короб завжди був і залишається однією з найулюбленіших риб серед рибалок завдяки своїй силі, розмірам і хитрості. П'ятий факт – ловля коропа. Короб є однією з найпривабливіших риб для аматорського та спортивного рибальства. Його цінують за силу, розум і боротьбу під час виважування. Але впіймати коропа – це справа не така вже й проста. Снасті для ловлі коропа мають бути особливо міцними, але й тонкими. Ловлять коропа на злакові – це горох, кукурудзу, картоплю, бойли та тваринні наживки – черв'як, виповзок або на штучні насадки. Головне – це терпіння і точність закидів. Закидай в одне місце, годуй регулярно і не поспішай. Отже, водойми України приховують справжніх гігантів. Сом, товстолоб, щука, амур і короб – це не просто риби, а символи сили, витривалості та різноманіття нашої природи. Кожен із цих видів відіграє важливу роль у водних екосистемах.